Художниця Юлія Степанюк з Чагарівки Кам'янець-Подільського району займається художнім ткацтвом. Вона вручну створює гобелени з різнокольорової вовни. Найбільше в своїх роботах зображає Кам'янець та його фортецю. Тонкощі художнього ткацтва, розповідає, опановувала впродовж майже 10 років, здебільшого самотужки. Кожного року створює 10-15 гобеленів. Каже, працює швидко, коли налаштовується. Залежить від натхнення. Якщо в мене є натхнення, я можу гобелен виконати за тиждень. Зазвичай то робіт 10-15 точно виконую в рік. Ткаля має родину і працює методисткою Кам'янець-Подільського району у будинку школяра. Та, каже, сім'я і робота не перешкоджають їй щороку брати участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном. Навпаки, надихають на творчість. Я активна в цьому плані і буквально до 10 виставок це точно. І хоча б одна моя персональна кожного року. Зараз моя робота експонується в Туреччині. Гарні відгуки. Відколи Юлія Степанюк займається художнім ткацтвом, освоїла різні техніки. Змінюю деколи, пробую різні техніки. Спочатку я тільки перебірним ткацтвом займалася, гладеньким. Зараз стараюся вводити більш такі фактурні ниточки. Відображає на своїх гобеленах ткаля етнічні сюжети. Каже, любить все українське і планує створити в своїй майстерні в Чагарівці музей старожитностей. Про це, розповідає, мріяла ще студентських років. Якщо ми не будемо зберігати свою культуру, то не будемо мати, що передати своїм дітям. Потрібно показувати, з чого їли, в чому готували, як прали, як прасували наші предки. Юлія Степанюк має в своїй колекції до сотні експонатів, знайдених на території свого і навколишніх сіл району. Це сокири, горщики, вишивані скатертини, персні, прядки і праски. В нашому районі, наприклад, сокирки ось ці, це були знайдені між селами Чагарівка і Нагоряни в лісі і в полі. Ось, а гладущики – це і село Боришківці, і Калиня, і Чагарівка, і Колебаївка, там різні збиралися, а рушники і купувала. За словами художниці, головним експонатом її майбутнього музею має стати старовинний ткацький верстат, на якому мріє спробувати працювати. Я дуже хочу старовинний ткацький верстат. От прялочка у мене є, а верстата немає. То я вже всім позамовляла, бо я ткаю на звичайних рамах, а хочеться попробувати на тому старовинному, як колись. Юлія Степанюк каже, попри участі у близько десятка художніх виставок, в цьому році вони з чоловіком планують облаштувати свій власний музей у майстерні в Чагарівці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.